Телеканал КРТ представляє. Цілий відділ поліції розформували у місті Кагарлик на Київщині. Там поліцейські застосовували тортури до затриманих. Напередодні у місцеву лікарню звернулася молода жінка та повідомила про побиття та зґвалтування. Увечері 22 травня її доставили у відділення поліції як свідка у справі про крадіжку. Жінку закрили в кабінеті оперуповноваженого і там тортурами вибивали зізнання у злочині, якого вона не скоювала. Вдягали на неї противогаз, кайданки, стріляли стабільною зброєю над її головою, а після цього ще й зґвалтували. Тієї ж ночі кагарлицькі поліцейські знущалися з чоловіка, який теж перебував у відділенні, його ставили на коліна, били по голові дубинками, надягали противогаз та стріляли стабільною зброєю над головою. Кати у погонах зламали йому ребра та ніс. За інформацією джерел з правоохоронних органів, за підозрою у цих злочинах затримали 35-річного начальника сектору кримінальної поліції Миколу Кузєва та оперуповноваженого Сергія Солейму, йому 29 років. Обидва одружні, у Кузєва ще навіть двоє дітей. Отож, пане Олеже, ми не договорювали, але всі в соцмережах про це говорять, наголошують на тому, що це якраз начальник сектору кримінальної поліції, він, до речі, родом з Львівщини, Микола Кузів, він колишній атошник. Тобто ми можемо зрозуміти приблизно, чим він займався, яким чином він вибивав покази в АТО. Далі, ми бачимо, що на минулому тижні така страшна трагедія, коли, скажімо, теж атошників, в тому числі діючих, які чомусь за 800 кілометрів від лінії фронту своїм бойовим табельним автоматичним озброєнням приїхали до нього і якимсь чином так спровокували, що семерах він з двохстволки мисливської поклав на смерть. Я його не захищаю, але ви розумієте. Ну окей, там ситуація дуже дивна. Так, і це теж колишні атошники. Коли ми нагадуємо ситуацію про знущання поліції, я, як людина з Галичини, можу сказати, що на межі Львівської та Франківської області півтора місяця тому теж зареєстрували, що в Перемишлянах, таки в барі біля дороги, теж поліція теж знущалася, знасилувала в такій неприродній формі дівчину, 18-річну дівчину-сироту. І при тому всьому Аваков взагалі не, якби, не при чому. От мене цікавить, чому Аваков не потопляємий? Княжичі можна додати? Дивіться, перша так, справа. Так ви взяли за бралом, починаючи від випадків конкретних і до самого Авакова. Ну, якщо брати, перш за все, з конкретних випадків. А з приводу того, що хтось там з них був атошник тощо, це, звісно, кидає тінь на, скажімо, на мундир. Але поруч з тим, ми ж розуміємо, що і серед учасників бойових дій, поруч з тим, що є герої, поруч з ними є завжди і ті, кого не те, що героями не назвеш, а люди, які туди пішли абсолютно з іншими мотиваціями. І цілком вирогідно, що ця людина може підпадати якраз під цю категорію. Тому в будь-якому разі, навіть ті, хто приймали участь в бойових діях, не можна сказати, що всі вони є героями. А і так само не можна сказати, що всі вони є кимось, скажімо, людьми, які потенційно можуть бути порушниками. Тому тут абсолютизувати не треба. З приводу Авакова закінчу все ж таки. Я думаю, що спроможності залишатися Аваковим при своїй посаді обґрунтовується декількома факторами. Перше – це кадрова криза. В оточенні пана Зеленського немає людини, очевидно, яка б могла б впоратися з цим. І цим може пан Аваков прикривати, зокрема, і такі ситуації, тому будь-які удари, навіть іміджеві, на сьогоднішній день не провокують за собою зняття Авакова з посади. Йому вдається утримуватись в кріслі тим, що він ефективно мобілізує делегований ресурс, свій персональний. Дякую. Ви теж підтримуєте цю думку, що це не є система, і атошники без соціальної адаптації, можливо, не мали би права потім мати на якійсь роботі чи табельну зброю. А, до речі, теж випадок, коли четверо неповнолітніх забрали теж атошника Айдарівця, десь тут в Київській області, здається, в Броварах, чи де, забрали теж автомата його штаб службового, його, ним же ж його застрілили. Тобто, йде питання атошники і підвищення криміналітету, і безкарність криміналітету. Дивіться, а от я почну тоді від вашого питання вішнувся і те, що сказав Олег. Ну, по-перше, я вважаю, що насправді, якби ми з вами говорили про європейську модель, то, звісно, міністр несе відповідальність за будь-який конкретний випадок. І за конкретний випадок, навіть який останній
стався, мініст теж несе відповідальність. Якби ми з вами жили в Великобританії чи у Франції, я певний, що міністр би пішов відставку добровільно. З часів княжичів, коли 100% добровільно пішов міністр. І тут справа не в тому, чи винен міністр, чи не винен міністр. Тут справа в тому, що це показник того, що політична фігура, політична така фігура, доля політичної фігури. Так, доля політичної фігури. Він несе відповідальність за все міністерство, в якому він є наразі міністром. І відтак, якщо щось там відбувається, навіть з вини його підлеглих, все рівно політична відповідальність тут на міністрі. В нашому контексті справді Аваков за останні роки, помітьте, у нас міністри, президенти навіть змінюються, прем'єр-міністри змінюються, Аваков залишається. І це такий дуже, скажімо так, спадок неоднозначний, навіть для нової влади, тому що я все ж таки пригадую оцю конференцію Володимира Зеленського, прес-конференцію за рік, де, помітьте, він так на Авакова безпосередньо переклав відповідальність за розслідування, пов'язані з Шереметом. Да? І було помітно, що президент, в принципі, тут так теж відмежувався. Да? Що так, я там був присутній. Він збагнув, напевно, що його підставили тоді. Так, абсолютно вірно, коли його так, абсолютно, тобто він сказав, що але це відповідальність Авакова. Да? Тобто, так, я був присутній на прес-конференції, але це інша історія. Якщо говорити про зброю, я теж вважаю, що справді з цим у нас є колосальна проблема, тому що з лінії розмежування, і, до речі, є безліч випадків, навіть в соціальних мережах деякі з людей, які звідти повертались, вони говорили, що там щось захопили собі. Сувенір або з собою привезли. Особливого контролю я не бачу, що він є. Але це якраз має бути, в тому числі ця історія, в Житомирській області ситуація, скажімо так, має бути основою для того, щоб нарешті змінилась політика держави по відношенню до цього нелегального ринку зброї, який є. В якому сенсі? В тому сенсі, щоб, я не знаю, встановити якісь... Узаконити? Ні, я не є прихильником наразі лібералізації всього цього процесу. Чому? Я поясню, тому що в Сполучених Америках, де пішли по шляху такої надлібералізації, ми бачимо, що зараз кількість там, я не знаю, постійно ситуації зі зброєю в школах, в університетах і так далі, вона є просто колосально. І навіть десятки мільйонів одиниць зброї, так, які є в Америці на руках громадян, повірте, це наймізерніша кількість, яка тільки можна. Я не зовсім на погоджуюсь, тому що є статистика між, наприклад, Афганістаном і Сполученими Америками, і за кількістю насильницьких дій з використанням зброї там і тут вони десь на одному місці, при тому, що в Афганістані йде війна. В Сполучених Америках офіційно війни немає. Але ще підкажу, за кількістю інцидентів зі зброєю вони десь на одному місці. Є статистика, яку не я збирав.